находимся на населенный пункт Гусаровка, это Балаклейский район. Населенный пункт очень сильно пострадал. Подарунки от россиян. Засыпано все, все засыпано такой гадостью. Згорівших і сильно розруйнованих – це на 20 будинків. І частково пошкоджені – то 70 будинків. 200 будинків десь частково зруйновані. То криші, то вікон немає, то осколки. Тут село дуже постраждало, то що у нас були 7 місяців постійні бої були. Стекло розбите, і ось стекло розбите. Отут у мене стояв мангал, тому що був обстріл. Їх стояв газовий балон, я жарив яйця. У нас в погребі більше нічого їсти не було і коржики з муки, щоб понести в погріб. І коли був прильот, якраз тільки наклонився, і розривається міна за забором і осколками розбиває вікна. Одну кицю нашу таку вбило осколком. Собачку ранило в ногу, і зараз він боїться, як не бахне, він ховається. Будинок розбитий. Криші немає, вікна повибивані, стіни порушені. Пів метра від дому снаряд розірвався. До війни в селі Гусарівка проживало 1210 чоловік. І в Волобуївці 170 чоловік. На даний час зараз в Гусарівці проживають 35 чоловік. Із них десь 10 дітей в Гусарівці. В Волобуївці 83 чоловіка і 6 дітей, одне новорождене. Благодаря допомозі Європейського Союзу ми змогли закупити якісні матеріали, і наша організація оказує допомогу вот таким вот пострадавшим населеним пунктам вдоль лінії розграничення. Співпраця дуже корисна, і нам люди дуже задоволені в тому, що є якась підтримка, що вони можуть вернутися в свої будівлі, відремонтувати і перезимувати тут. Шифер получили, и получилось бруски и доски. Спасибо усім, хто в цьому принимал участие. Дуже дякуємо.